В Одеській міській лікарні номер 5 розгорнули додаткові 90 койко-місць, в тому числі 8 реанімаційних для хворих на COVID-19. Повністю вся логістика поступлення пацієнтів розроблена, определені зелені і красні зони, определені шлюзи, в яких відбувається процес переходу з однієї зони в іншу. Все це організовано в кратчайші строки, практично за 2 суток ми це зробили. Для збільшення ліжкового фонду в лікарні на Троїцькій, 37, перепрофілювали терапевтичне, неврологічне та алергологічне відділення. На сьогоднішній день ми готові прийняти 150 пацієнтів. На сьогодні починаємо працювати поетапно. В связи с тем, что не полностью еще подключен кислород. Вже підключено 15 кисневих точок. На черзі ще 25. Окрім того, найближчим часом будуть закуплені кріоциліндри. Ми плануємо в ближайшее время получить порядка 5 кріоциліндрів двохтонних, що существенно поможе і облегчить вот это все передвижение или обеспечение кислородом, потому что вот один 175-литровый кріоциліндр заменяет 16 балонов. Чтобы понимали люди, о чем идет речь, при средней и тяжелой форме уходит 6 баллонов на 2 человека, на 2 пациента. Палати відділення повністю відповідають нормам інфекційної лікарні. В кожній з них за протоколом не має бути більше 4 хворих. Палата інтенсивної терапії, яка сьогодні стала відділенням інтенсивної терапії і реанімації на 8 коек з круглосуточним постом врача-анестезіолога. В бригаде работает 3 человека – врач-терапевт, врач-анестезиолог-реаниматолог. И поскольку здесь в основном были врачи-невропатологи, это врач-невропатолог. Лікарня оснащена всім необхідним медичним обладнанням та засобами захисту медичного персоналу. Також за кошти з міського бюджету хворим з підозрою на COVID-19 проводитимуть КТ безкоштовно. Всі медикаменти ми обеспечуємо, в основному ті, які согласно протоколу. Но мы всегда говорим, что мы лечим не болезнь, а больного, и получаем больного, который имеет массу сопутствующих заболеваний. И поэтому те, кто страдает сахарным диабетом либо какими-то хроническими заболеваниями, должны понимать, что они должны с собой взять эти медикаменты. Через ріст захворюваності на COVID-19 в Одесі найближчим часом збільшать ліжковий лікарняний фонд ще на 476 койко-місць, повідомив одеський міський голова Геннадій Труханов.